23-річна спортсменка Єлизавета Бондар відпрацьовує з командою різні прийоми карате. Дівчина готується до чемпіонату світу за правилами класичного олімпійського карате, який відбудеться в Малайзії в грудні цього року. Вона займається у залі декілька разів на день, дотримується дієти та суворого режиму, аби щораз покращувати свої результати. Нині каратистка представляє Україну на міжнародній арені та має ряд високих нагород. І те, що вона не чує, взагалі не впливає на її професійну кар'єру. Моя мама, коли була вагітна 8 місяців, вже дізналася, що буде донечка і що ця дитина буде глухою. Звичайно, батьки дуже переживали, багато думали, як же я буду жити, але знайомі були глуха родина, і вони сказали, що у дитини буде нормальне життя, просто вона не буде чути. Мама заспокоїлась. Вона росла звичайною дитиною, як і всі. Мала друзів, захоплення та займалася спортом. Але карате до Лізи прийшло не відразу. Багато років поспіль її душа лежала до фігурного катання. Ще 5-6 років мене водили в парк Перемоги, і я там вперше побачила ковзани. Я взагалі не вміла кататися, нічого не розуміла, але мені дуже хотілося. А тато дуже добре катається на ковзанах, і я йому заздрила. А потім в екваторі відкрили лід, і я не могла того пробачити. Я просила, мене туди постійно возили, я там займалася. Мене побачила тренерка, почала говорити до мене. А я показую, що я нічого не чую. Вона не очікувала, що я не чую. Вона почала мені показувати різні вправи. Я почала повторювати, списувати. Тренерка поговорила з батьками, поговорила, що я можу стати, займатися серйозно, і я погодилась, мені було цікаво. Я не чула музики, я працювала по часу. І я розуміла, що танець, малюнок танцю має бути такий самий. Від початку до кінця працювала, десь там трошки, можливо, відставала, але все добре було. Я була на змаганнях, я маю медалі, маю кубки. З 13 до 15 років серед юніорів я маю 7 кубків саме з фігурного катання. Але в збірну для дорослих юна фігуристка так і не потрапила. Саме тому, що я глуха. Всі чуючі, а я глуха, і тому це не могло бути якісним продовженням кар'єри. Коли Єлизаветі було 16, її батьки привели на карате. Тренер здивувався, наскільки кардинально дівчина вирішила змінити вид спорту. Це два різні спорти. Це фігурне катання, де дівчинка тендітна, і вона десь там щось рухається, і є карате, там де б'ють. Карате – це сила. Я з дитинства дуже багато билася, і з татом гралася, з хлопцями постійно. Я з дівчатами не дружила, постійно билася. Мені дуже подобалося це. Я сильна, а тут я можу захищатися. Вона почала займатися зі спортсменами, які мають порушення слуху. За короткий термін Єлизавета здобула високі результати, як для початківця. Тренування їй давалося дуже легко, тому що цілеспрямована була. І коли чемпіонат був в області, вона виграла спортсменку, яка була на Дефлімпійських іграх. Займала тільки перше місце, і вона її виграла. І вона посіла перше місце. Це був дуже шокуючий і великий результат. І так вона попала в збірну. Щораз змагання і щораз нові перемоги. 17 країн, десятки медалей. На Дефлімпійських іграх в Туреччині у 2019 році Єлизавета здобула срібну медаль в особистому куміте. На чемпіонаті світу в Ірані в 2021 отримала золото в особистій категорії. А на Дефлімпійських іграх в 2022 році в Бразилії вона виборола бронзу в особистому заліку і в командному також. Дівчина виходить на татамі з чуючими і змагається з ними на рівні. Спортсменам з порушенням слуху вдвічі, може і втричі, дуже, дуже важко було мінятися, доходити до таких результатів, тому що все ж таки почути і зробити це дуже важко. Вони почули цей дух карате, і
це є приклад їхніх перемог на татамі, на змаганнях. Вони в процесі становляться духовно-культурні. Вони виходять на татамі з чуючими, і цього не видно, тому що це є поведінка, естетика, все, що є на краще в єдиноборствах, воно в них. І вони, як спортсмени, виходять і показують, що вони вийшли за межі всього, навчилися цього всього, і вони хочуть показати, що вони не люди з порушенням, а вони, ми всі одинакові. Все, що має Єлизавета на сьогодні, це її титанічна заслуга і тих людей, які з нею працюють. Ліза – це мале чудо. Вона до мене прийшла в 8 років, коли ми були на паралімпійській базі в Євпаторії. Прийшла і сказала, що я буду жити з тобою, бо я сама боюсь. Ну і з того часу, в принципі, ми з нею постійно, я допомагаю їй, перекладаю, як всій команді, так і самій Лізі. Ліза вперта, по-хорошому вперта, вона точно знає, чого вона хоче, вона боєць. Її воля до життя, її воля і розуміння того, що саме вона хоче, ким вона хоче бути, як вона це бачить, воно надихає і нас, дорослих, їй допомагати, тому що серед наших спортсменів не всі горять. От вона з тих дівчат, які горять. Це і про життя, і про спорт, про мотоцикли, і про майбутнє, і про те, що вона там говорила, що вона хоче об'їхати весь світ. От я знаю, що так буде. Все можливо, коли є мрія, переконує на своєму прикладі Єлизавета Бондар. Головне – прикласти до цього трохи зусиль, і ніхто навіть не помітить, що ти відрізняєшся від інших. Я глуха, але це нічого страшного. Я не чую просто, але все інше в житті я можу. Я можу займатися спортом, я займатися можу чим завгодно. Так, мені складно спілкуватися з чужими людьми говорящими, але ті люди, які поруч зі мною, вони всі намагаються спілкуватися. Якщо мені потрібно, ми спілкуємося, якось переписуємося. Якщо треба щось мені показати, то якщо є бажання, то люди все рівно можуть спілкуватися. Це легко. Окрім спорту, вона веде активний спосіб життя. Але як тільки з'являється час між тренуваннями. Я дуже люблю подорожі. Подорожі, гори, море, культура інших стран. Мені дуже подобається, я мрію про це. І я цим займаюся, як тільки знаходиться якийсь вільний час. Я дуже люблю готувати, особливо солодощі. І я люблю швидкість на моциках. Я беру на прокат мотоцикли, якщо машини гоночні, я пробую різні мотоцикли. Свого я не можу, бо тренери хрещена мама мені забороняють. Поділилася з нами Єлизавета наостанок і невеликим секретом. У мене є наречений, він зробив мені пропозицію, я його кохаю. Я вірю, що у нас буде велике кохання. У моєму житті нічого не заважає мені бути щасливою.